наших попередніх роликах ми детально обговорили модулі, з яких складаються рівні А і рівні Б муніципального енергоменеджменту. І зараз прийшов час поговорити про найвищий рівень – рівень С. Рівень С – це той рівень, на якому енергоменеджер починає безпосередньо впливати на ситуацію з енергоефективністю бюджетної сфери свого міста. На рівні С ми будемо говорити про проведення енергоаудитів, про впровадження енергоефективних проєктів та про закупівлю енергоресурсів міською радою. Всі ці три блоки відносяться до безпосередньої роботи та посадових обов'язків енергоменеджера міської ради в рамках реально працюючої системи енергоменеджменту. І перший блок з рівня С – це є енергетичні аудити. Завдяки енергомоніторингу ми можемо зібрати та інтерпретувати величезний масив даних по споживанню енергоресурсів нашими будівлями. На наступному рівні за допомогою недорогих заходів ми можемо оптимізувати роботу наших будівель і якимось чином незначно, але все ж таки скоротити використання ними енергетичних ресурсів. І нарешті ми можемо перейти до найбільш відповідальної частини роботи енергоменеджера – це планування великих, я би навіть сказав, інфраструктурних проєктів по термомодернізації та термореновації будівель, які включають роботу з огороджувальними конструкціями, зі стінами, з ремонтом капітальним покрівлі, з заміною вікон та іншими заходами, які є високозатратними, але в цей же час дають найбільший економічний ефект. Перед тим, як починати таку роботу, потрібно провести енергоаудит. Енергоаудит – це як діагностика хвороби. Без нього неможливо призначити правильне лікування. Але говорячи про енергоаудити, потрібно пам'ятати, що, як і діагностика хвороби, він має певний термін споживання. Саме тому до проведення енергоаудитів потрібно підходити дуже обережно, адже це не дешевий захід. І потрібно чітко розуміти, чи буде існувати у нас в найближчому майбутньому можливість профінансувати передбачені енергоаудитом заходи. Загалом є три типи енергоаудитів. Перший – це є експрес-енергоаудит, швидка процедура, яка дозволяє дуже швидко і, головне, ефективно подивитися на те, що відбувається з будівлею, які основні проблеми існують на цій будівлі і які можуть бути перші кроки по скороченню споживанню. Другий – це є повний енергоаудит, який передбачає детальний перелік заходів, які ми повинні виконати на тому чи іншому об'єкті з попереднім розрахунком ефективності цих заходів. Тобто ми можемо прорахувати приблизну суму планованих видатків, і ми можемо прорахувати приблизний економічний ефект від реалізації цих заходів. Третій, найбільш повний тип енергоаудиту є інвестиційний енергоаудит. Це є серйозний документ, серйозне дослідження, яке спочатку повністю описує відібрану нами будівлю зі всіма її проблемними моментами. Потім чітко показує, які заходи слід реалізувати на цьому об'єкті. І третій компонент цієї роботи – це є повний інвестиційний проект по впровадженню певних заходів на даній будівлі. З чітким переліком заходів, які необхідно реалізувати, з повною точною вартістю кожного з тих окремих заходів і з деталізованим розрахунком всіх економічних параметрів. Енергоаудит сам по собі, як окремий документ, дає чіткі відповіді на наступні запитання. Де і з якої причини на об'єкті неефективно використовується певний тип енергетичного ресурсу? Наскільки ці витрати є критичні для міської ради та для окремої будівлі сьогодні? Які заходи можна впровадити для підвищення енергоефективності цієї будівлі? Яка орієнтовна вартість тих заходів, про які ми говоримо? В якій пріоритетності впроваджувати ці заходи при відсутності або обмеженому фінансуванні? Для планування та провадження заходів в рамках енергоаудиту ми пропонуємо покроковий підхід, який можна умовно назвати від приблизного до точного. Цей підхід передбачає реалізацію як мінімум 7 необхідних кроків. Перший крок – це за допомогою портфоліо-аналізу ми чітко бачимо, які будівлі у нас є більш пріоритетними, і вкладення грошей в які будівлі дасть нам найшвидший економічний ефект. На другому етапі за допомогою експрес-енергоаудитів ми можемо відібрати будівлі, які найбільш ефективно повертатимуть кошти до міського бюджету шляхом майбутньої економії коштів для бюджету. Маючи результати тих експрес-енергоаудитів, ми можемо скомпілювати стратегічний документ, перелік
кроків, які нам необхідно здійснити в певному календарному проміжку часу для того, щоб досягнути того ефекту, до якого ми прагнемо. На наступному, 4-му кроці ми можемо включити оце довгострокове стратегічне планування до бюджетного процесу. В кожному наступному проєкті бюджету на наступний бюджетний період ми можемо передбачити певні видатки на реалізацію заходів з енергетичної стратегії міста. Наступний крок – це проведення детальних енергоаудитів будівель і визначення чітких подальших кроків. Крок 6 – це впровадження запланованих заходів з обов'язковим моніторингом їхньої економічної ефективності. Ми повинні перевіряти, чи справді бюджет економить саме таку кількість коштів, яку ми планували під час проведення енергоаудиту. І, звичайно, ми повинні періодично оновлювати існуючу енергетичну стратегію, що є наступним 7-м кроком. Як забезпечити добру якість енергоаудиту? Ключовим пунктом тут є висока кваліфікація енергоаудитора. Також мають бути підібрані добрі методи роботи, високоефективні і високотехнологічні інструменти, а також спеціальне програмне забезпечення для енергоаудиту. Одним з ключових елементів якісного енергоаудиту є добре вимірювання тих параметрів, які існують в будівлі сьогодні. Важливе значення для фахового і якісного енергоаудиту також має якісна, добра статистика за попередні періоди. Саме тому енергомоніторинг в місті може тут допомогти дуже сильно. Загалом, покроково, процес енергоаудиту передбачає кілька етапів. Це приготування, це обстеження, це опис стану будівлі, енергетичні розрахунки, економічні розрахунки, визначення потенціалу енергоощадності, підготування звіту за підсумками енергоаудиту, а також презентація цього звіту. Виконавши всі пункти з цього плану, ми досягнемо планових показників енергоефективності будівлі, які на нашій практиці складають не менше 20%, а в особливих випадках більше 70% економії енергоресурсу на рік. Це означає, що вклавши один раз кошти в цю будівлю, ми не лише значно продовжимо термін її служби, ми не лише значно покращимо її естетичне сприйняття, але ми зробимо її такою, яка споживає меншу кількість енергоресурсів і, відповідно, заощаджує більшу кількість грошей до міського бюджету. Проведення енергоаудитів – задоволення не з дешевих. Потрібно дуже добре аргументувати цю потребу перед депутатами міської ради, адже рішення про виділення коштів приймає сесія. Як це робиться в Долині, розповість міський голова Володимир Гараст. Тема енергоаудитів є надзвичайно важливою для кожного міста і для нашого міста зокрема. Долина має хороший досвід в цій сфері. Ми проводимо постійну роботу з нашими депутатськими комісіями, з депутатським корпусом в цілому. І, в принципі, щороку ми виділяємо достатню суму коштів на сферу енергозбереження, зокрема на проведення енергоаудитів. Результати цієї роботи, а це 30 утеплених будинків в місті, вони говорять самі за себе. Люди бачать результат цієї роботи, і тому робота з депутатами будується в цьому питанні легко. Ми проводимо регулярний розгляд результатів роботи проєкту на комісіях, на громадських слуханнях. Це на слуху наших людей, в товаристві співвласників житла, у комунальній сфері. Коли проводилась інформаційна кампанія в рамках Комдепу по утепленню будинку, ми провели збори практично у кожному будинку. Тому я рекомендую міським головам, енергоменеджерам, людям, які відповідають за цю сферу, більш активно працювати як з мешканцями міста, так і з депутатським корпусом. Експрес-енергоаудити є популярними в Україні, тому що вони не вимагають значного фінансового ресурсу для їх проведення. Для того, щоб зробити якісний експрес-енергоаудит, енергоменеджер повинен володіти якимось базовим інструментарієм, тобто якимись мінімальними приладами, необхідними для того, щоб порахувати температуру стін, рівень освітленості приміщень тощо. В принципі, це не є дороге обладнання, і будь-яка міська рада України може передбачити невелику кількість коштів в своєму бюджеті для того, щоб це обладнання мати в наявності і щоб енергоменеджер міг самостійно проводити ці експрес-енергоаудити. Як це робиться в Долині, розповість заступник міського голови Володимир Смолій. Проведення експрес-енергоаудитів є одним із інструментів роботи енергоменеджера міста. Це не є річ, яку повинні робити обов'язково виключно сертифіковані енергоаудиторські компанії. Кожен енергоменеджер повинен мати в себе певний набір обладнання, знань і навиків для проведення експрес-енергоаудитів різного роду будівель. Для роботи відділу енергоменеджменту будь-якого міста важливою складовою є наявність і вміння користуватися
користування певним набором технічних приладів, які використовуються для експрес-енергетичного обстеження, а також є демонстраційними моделями приладів, які використовуються у процесі споживання і використання енергії. Цей набір приладів повинен використовуватися ними як для обстеження фонду будівель, інженерних мереж, які знаходяться в комунальній власності з метою прийняття відповідних управлінських рішень. Так само, як воно є в нас, вони активно використовуються з метою ведення просвітницької роботи, зокрема в навчальних закладах, для пропаганди енергозбереження, для пропаганди ефективного використання енергоресурсів. Зокрема, такий мінімальний набір приладів повинен обов'язково включати електричний термодетектор, пірометр, відповідні приклади енергоефективних технологій, ламп, різноманітного обладнання, яке дозволяє дешевими заходами добитися максимальної економії енергетичних ресурсів. Вони повинні бути максимально наочними. Вартість цього обладнання не є настільки дорогою, щоб приймати якісь великі фінансові рішення, проте воно якісно працює як демонстраційна модель і як щоденний інструментарій у роботі енергоменеджера. Ми закликаємо на прикладі міста Долини виділяти під це ресурси, придбавати необхідне обладнання, забезпечувати енергоменеджерів достатнім інструментарієм для своєї роботи. І на прикладі нашого міста ми можемо стверджувати про те, що ця робота обов'язково дасть відповідний позитивний ефект. Енергетичні аудити є дорожньою картою, які відкривають нам шлях до подальшої покрокової реалізації запланованих заходів. І, власне, наступний великий модуль системи муніципального енергоменеджменту – це є впровадження енергоефективних заходів в місті. Про нього ми поговоримо далі.